Вітаю, друзі! Зараз легко побачити дві інформаційні кампанії. В Телеграм-каналі, в Фейсбуці і навіть в медіа, наприклад, на Українській Правді або в інших ЗМІ, з'являються дві інформаційні кампанії, які легко прослідити. І більше того, будь-який фахівець скаже, що це відбувається. Перша інформаційна кампанія, яка має на меті атакувати Залужного з використанням військових, а друга, навпаки, підтримати Буданова і, до речі, також з використанням військових, а також з створенням деяких міфологізмів для того, щоб ще більше підняти його рейтинг. При всіх варіантах це дуже цікаво спостерігати, якщо не війна. А от через війну ми розуміємо, що відбувається. Замовник в обох компаніях Банкова. Наша влада, чинна влада, яка і сьогодні думає про вибори. Саме тому запускаються ці дві компанії, бо їх не влаштовує те, що є абсолютно лідерство Залужного серед цих рейтингів довіри, а також серед цих електоральних рейтингів. Це не просто вибішує Зеленського, це його дратує до нестями, і він хоче змінити ситуацію. А для цього використовується все, що можливо. І не лише примітивний бруд. Інколи торпедують. Так, військові можуть бути незадоволені чим завгодно, але я хочу подивитися на трохи інше. На те, хто зацікавлений, щоб це зараз з'явилося. І тут знову, ми вже це бачили. Ми бачили бруд, який просто потоком лівся на Залужного, і як ніжно Банкова облизувала Сирського. А потім, після того, як Залужного збили, той же самий бруд у виконанні тих самих людей, не тільки безуглою, пішов на Сирського. Стара технологія, але працююча. І зараз завдання влади щонайменше вирівняти рейтинги Залужного і Буданова. Зеленський, який взагалі зараз не конкурент ані Залужному, ані Буданову, який дуже хоче все ж таки переобратися, зараз проводить експеримент. Він так сидить, так, а давайте-ка ми проведемо от такий експеримент. Будемо розкачувати Буданова, якщо він зрівняється, або навіть його рейтинг підійметься вище, ніж у Залужного, ми тоді будемо гратися в наступника. Так, тоді Буданова будуть вкладати гроші, ресурс, а не просто спалювати його рейтинг для того, щоб відмити Офіс президента. Більше того, це тестування резерву і запасу міцності Буданова, чи вдасться йому у результаті цих інформаційних кампаній не просто зрівнятися у рейтингу, а спробувати, і це не Буданов навіть робить, щоб ви розуміли, а просто Зеленський і його оточення, а спробувати просто-напросто підняти рейтинг Буданова так, щоб він був над Залужним. Так це зробити майже неможливо. Тому опустити рейтинг Залужного. Примітивно, але хочуть. До речі, проблема в тому, що попри всі історії, влада намагається і далі брехати і розповідати про якісь речі, не говорячи головне. А навіщо взагалі ця влада Україні? От відверто. Уявіть собі, що в майбутньому Зеленський йде на вибори. Бо сьогодні він хоче, але рейтинг не пускає. І він тому спостерігає, що відбувається. Якщо вдасться торпедувати Залужного, тоді Буданова чуть підкачують, але далі можуть торпедувати вже Буданова для того, щоб і його припустити. І далі Залужний з Будановим з боку, а Зеленський на білому коні. І тут стає запитання. Кінь може і білий. А от всі ці корупційні історії, вони в наступному, після обрання, в наступному часі якось зміняться, зникнуть чи залишаться? Дайте відповідь, будь ласка, зараз в коментарях. Як ви вважаєте, якщо Зеленський переобереться, більше корупційних історій не буде? Не буде історії з Міндічем і Бакановим, не буде Єрмаків і Шурми, не буде Шефіра і Чернишова, не буде двушечки на Москву? Напишіть, будь ласка, буде чи не буде? Вірите ви чи не вірите в це? Пишіть, це важливо. Далі, його політичні погляди. Мы же пам'ятаємо, какая разница? І я вам нічого не должен. Оці два головних принципи. Хто він? Правий, лівий, він центрист, він казав, що він лібертаріанець, так? Але ж, мені здається, він не дуже розуміється,
що це значить. Так само, як його колись в Аспені запитали, як він ставиться до жінок і до фемінізму, він сказав, що він фемініст. Ну, це було дуже смішно, реготали всі, але зараз щось ці, хто реготав, не сміються. Так от, далі, що він може дати для економіки? Він руйнує економіку разом з Гетманцевим і, до речі, доволі успішно. А може він зможе повернути території? Ні. Може він зможе зробити так, щоб унеможливити новий етап війни? Ну, ми вже ж пам'ятаємо травневі шашлики, і що я скоріше помер в Криму, але би його не здав. Ну, до речі, що там з Авдіївкою, що з Маріуполем, що з Васильівкою, що з Токмаком, що з Гуляйполем, може далі називати міста, які завдяки генію нашого верховного головнокомандувача ми втратили, а він не загинув. Далі, які перспективи для України при всьому цьому? Може, верховенство права в Україні з'явиться? Ну да, з татарськими судами 100%. А може тоді свобода слова, бо для українців волелюбних і свободних людей це важливо. Ну, ми ж бачимо, як єдиний телемарафон, на якому є чорні списки і більше нікого нікуди не пускають. То тоді навіщо він потрібен Україні? І це дуже цікава історія. Але Зеленський потрібен сам собі, бо влада його вкусила. Він, як той наркоман на дозі, сів на владу і не може з неї соскочити. І оце найбільша його проблема. Бо той Зеленський, який був раніше, і той, який зараз, це різні Зеленські, геть інші. Так от, зараз Зеленський хоче все ж таки спробувати торпедувати Залужного, підняти трохи Буданова, і якщо зрівняються рейтинги, то буде тоді рішення дійсно щодо наступництва влади Будановим. Але це найголовніше. Залужний не влаштовує владу ні при яких умовах. Ну, по-перше, тому що Залужний – це погляди, це політичні взгляди, це військові взгляди, це досвід, розуміння. А головне, що Залужний 100% буде наздоганяти тих, хто скоїв злочини. А влада хоче отримати гарантії для себе. Гарантії, щоб її не чіпали. І фактично на виборах ми побачимо дві цікавих речі. Перше, те, що проти Залужного будуть не лише вороги, а й державний апарат, повністю все, що тільки можливо, весь держресурс, весь адмінресурс, всі важелі впливу. І повірте, ви навіть не уявляєте, на що готовий йти Володимир Олександрович для того, щоб уникнути покарання і перемогти на виборах. І далі. Це невідомо, коли станеться. Це невідомо взагалі станеться, бо зараз треба виживати, але ми ж розуміємо, що якщо під час повномасштабної війни Зеленський опікується питаннями виборів, то що для нього першочергове? Може він стабілізує фронт? Ні. Може він займається питанням мобілізації СЗЧ? Ні. Може граничні терміни служби? Ні. Може тоді хоч би питання боротьби з корупцією на забезпечення ЗСУ? Теж ні. До речі, навіть не засудив двушечку на Москву. Тому те, що ми спостерігаємо, це тестування ситуації і фактично випробування деяких нових технологій. Чому? Тому що влада розуміє, втрата контролю і втрата влади Зеленським – це перший крок до відповідальності за скоєне. За все скоєне, за всі порушення законів і Конституції, за всі злочини, які робили всі друзі Зеленського. До речі, вони всі дуже хочуть, щоб або він залишився, або наступник, але хто завгодно тільки з команди. І саме через це вони підуть на будь-які схеми, навіть ціною будь-яких втрат для держави. І сьогодні дуже важливо розуміти, що відбувається. Бо якщо вами маніпулюють, якщо вам впарюють от таке лайно, то значить вас навіть за людей не вважають. І вважають, що це дуже просто. Так, комусь пообіцяють місце на виборах, комусь просто через його персональну образу зможуть щось впарити. Хтось дійсно вважає, обґрунтовано вважає, що хтось неправий. Але коли це системно відбувається на державному рівні, то це технологія. І як відомо, якщо щось виглядає як качка, якщо щось крякає як качка, якщо щось ходить як качка, то це і є качка. Тож те, що ми зараз бачимо, це чергова атака на Залужного, але яка не допоможе владі
уникнути відповідальності за скоєне. А вона марить це. Марить цим і хоче цього досягнути. Ні, не буде. Бо якщо це відбудеться, Україна програє остаточно. Бо якщо ті, хто винні в злочинах, не будуть відповідати за те, що сталося під час війни, багато хто вважає, війна все спише, не спише, в цьому випадку не спише, то тоді всі жертви даремні, всі трагедії марні. І висновків ніхто не зробить. А це перший крок до остаточного знищення держави. Цього допустити ми не маємо права. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Робіть висновки, робіть, це важливо. І підтримуйте ЗСУ, бо це надважливо. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді, якщо будемо гуртуватися навколо інтересів ЗСУ, все справді буде Україна. Дякую вам, па-па. Thank you.